відрядженні. Ми зустрілися з першим заступником Гізо Углава. Ми задали йому кілька питань. На жаль, пресу не пропустили, хоча стаття 3 закону про НАБУ передбачає прозорість і відкритість в його роботі. Ми наполягали на тому, щоб на зустріч керівництва НАБУ з народними депутатами від Радикальної партії пропустили пресу, вони відмовилися це зробити. Друге, ми задали керівнику, виконуючи обов'язки директора Національного антикорупційного бюро, кілька питань. Чи порушено кримінальні провадження проти міністра фінансів Данилюка, проти голови Національного банку Гонтаревої, проти президента України Порошенка, проти першого заступника секретаря РНБО Гладковського, проти народного депутата України Кононенка, які причетні до офшорної корупції? Відповідь була – ні. Жодних кримінальних проваджень тут немає. Тобто, ми питаємо, чому немає? Нам нужно изучить вопрос. Скільки, питаю, вам треба часу, щоб изучить вопрос? Ну, от скільки треба, стільки і будемо изучати. Тобто, ну, це дитячий садок. Бо закон встановлює терміни. Наприклад, народний депутат Попов, дай запит. Ми вже дали. У Гілаві віддали запит, щоб він отримав хоч його. Народний депутат Попов ще 14 квітня звернувся із запитом до НАБУ з вимогою розслідувати корупцію і офшори високопосадовців України. Минув місяць, відповіді досі немає. Народний депутат Купрієнко 25 квітня звернувся із зверненням з вимогою розслідувати корупцію міністра фінансів Данилюка. По закону 10 днів на відповідь, відповіді досі немає. Ми навіть не говоримо про те, що не порушені кримінальні провадження за фактом повідомлення ЗМІ. Тобто фактично НАБУ відмовляється виконувати свою безпосередню роботу, для чого ми її створювали, і розслідувати корупцію найвищих посадових осіб України. В цьому органі, на який платники податків платять 500 мільйонів гривень у цьому році, у цьому органі, який діє понад рік, вони досі не порушили кримінальне провадження, бо вони кажуть, що в них немає підстав. Міністр фінансів Данилюк особисто визнав, що він директор 3 офшорних компаній. Хіба це не підстава для порушення кримінального провадження? Журналісти опублікували розслідування про офшори Гонтаревої, про офшори Данилюка, міністра фінансів, про офшори Кононенка, про офшори Порошенка. Хіба це не підстава для порушення кримінального провадження? На жаль, у мене складається таке враження, що керівники НАБУ не знають вимог закону, тому що Кримінально-процесуальний кодекс передбачає, що повідомлення ЗМІ є підставою для порушення кримінального провадження. А саме стаття 214. Крім того, усні звернення є підставою для порушення кримінального провадження. Увесь світ розслідує корупцію, наше НАБУ розказує, що в них немає підстав для того, щоб розслідувати цю корупцію. Мене дивує така яловість, така безініціативність, така відсутність реальної роботи по боротьбі з корупцією. Ми не бачимо цієї боротьби з корупцією. Ми бачимо, що весь світ розслідує корупційні скандали. Фракція Радикальної партії в парламенті вимагає розслідувати корупційні скандали. НАБУ їх не розслідує, бо вони кажуть, що в них для цього немає підстав. А які мають бути підстави? Що ще треба для того, щоб порушити кримінальне провадження і розслідувати, викликати і допитувати? Тому ми вимагатимемо звіту голови Національного антикорупційного бюро в парламенті. Наша фракція вимагатиме наступного пленарного тижня, щоб він прийшов до Верховної Ради і прозвітував про свою роботу, у тому числі про розслідування корупції найвищих посадових осіб України. Мене дивує і обурює нашу фракцію, так само, як і всіх українських громадян, що ми платимо стільки грошей фактично за те, щоб покривали владу. Бо відсутність кримінальних проваджень проти найвищих посадових осіб влади демонструє для всього світу і для всієї країни, для всіх громадян, що розмови про боротьбу з корупцією – це одне, а реально боротьби з корупцією ніякої немає. Починаючи від того, що бояться пресу запустити на зустрічі з керівництвом НАБУ, порушують закони, надають відповіді на запити і звернення народних депутатів, не реагують на повідомлення ЗМІ, не притягують до кримінальної відповідальності найвищих посадових осіб країни. Ганьба. Нам пообіцяли все-таки прокоментувати в нову інформацію і цю ситуацію, і дати відповідь на ваші запити. Да, ми сподіваємося так само, що хоч після нашого приходу це треба було всій фракції йти, щоб вони нарешті почали виконувати вимоги закону. Щоб вони на роботу прийшли.
щоб вони, ми прийшли в 8:30, у нас всі на роботу, скільки робочий день починається? О 9:00, так, найпізніше, а в багатьох райцентрах о 8:00. Так от, о 9:00 нікого ще на роботі не було, всі пусті кабінети, так ходять на роботу. Ні керівництва, ні секретарок, ні помічників, нікого не було. Стояли під відкритими, під закритими дверима. Так от порядок в країні починатися повинен від того, що всі вчасно повинні приходити на роботу. Тобі держава за це гроші платить, платники податків. По 70 тисяч гривень у місяць получають. За що? Щоб в обід на роботу приходили? Щоб не реагували на повідомлення ЗМІ? Щоб покривали корупцію влади? Тому фракція Радикальної партії заставить їх всіх працювати. Ми не дамо їм замовчати корупцію представників влади. Ми вимагатимемо початку розслідувань і в парламенті, і щоб НАБУ реально працювало. Зараз ми всі їдемо до парламенту для того, щоб продовжувати блокувати трибуну. Колеги, всі до роботи.